Дякую, Григорію. Дійсно, спортсменки Одеської обласної федерації карате завоювали дві медалі на турнірі серії К1 прем'єр-ліга, який відбувся в Каїрі. Представниця міста Чорноморськ, учасниця Олімпійських ігор Аніта Серьогіна, стала переможницею в категорії до 61 кілограму. Вона перемогла Селін Потія з Бельгії 4-0, кенійку Каніні Мулі 5-0, Йоханну Анну Нільсон зі Швеції 2-0, а у вирішальному поєдинку канадку Хая Джумаа 4-0. Для Аніти це 25-та медаль, 7 з яких золоті. В категорії ж плюс 68 кілограмів срібло взяла Анастасія Степашко. Вона взяла верх над Хабібою Хельмі з Єгипту 3-2, Полін Бонжур зі Швейцарії 2-1, Офелі Мулоло з Бельгії 2-0 і в півфіналі над ще однією представницею Єгипту Шаабан Окілою 4-3. Цікаво, що у фіналі одеситка сперечалася з ще однією господаркою змагань Сохілою Абу Ісмаїл, але для цього разу поступилася, на жаль, 1-2. Для Анастасії це 8-ма медаль на великих міжнародних змаганнях. Останнього разу Анастасія підіймалася на п'єдестал майже 3 роки тому в Чилі. Прямо зараз Анастасія Степашко, срібна призерка етапу прем'єр-ліги у Каїрі, з нами на прямому зв'язку. Анастасія, вітаємо з цією медаллю. Ми чекали б та дійсно очікували від тебе великих здобуттів цих медалей. Розкажи, як вдалося в Каїрі потрапити на п'єдестал, які емоції залишилися в тебе від цих змагань та як це допоможе в майбутньому вже скоро чемпіонат Європи? Здравствуйте, спасибо большое за поздравления. Турнір був складний з якоїсь сторони, тому що це начало сезону було для мене. Летом тренировалась, вот, и это был первый турнир сейчас. 5 боев я провела, в принципе, как бы, вот, ну, мне кажется, на характере больше. Вот. С этой египтянкой мы уже встречались 5 лет назад, я тогда ее выиграла 5-0. Ну, сейчас как-то первый балл взяла, но потом все-таки уступила, немножко не хватило. Вот. Сейчас будем готовиться к чемпионату мира, который будет в ноябре в Дубае. И вот сейчас будет еще несколько прем'єр-ліг в Рабаті. Одна, наверное, Рабат, і все. Ми знаємо, Анастасія, що ти представляєш спортивний клуб «Тигрьонок» і є вихованкою тренерів Негатурових, Олександра Негатурова, його синів Дмитра та Ігоря. Нещодавно вони були в нашій студії також з вихованкою ще однією, яка привезла також медаль з юнацького чемпіонату Європи. Взагалі про допомогу, про підтримку і внесок тренерів і взагалі батьків в цей і клубу. В цей успіх. Да, я в этом клубе тренируюсь 7 лет. Сейчас мы тренируемся с Игорем Негатуровым в основном. Он ездит со мной на этапы премьер-лиги, на чемпионаты Европы. То есть вот как бы в основном я тренируюсь с ним. Спасибо клубу, всегда мы можем всегда там потренироваться, они всегда помогают. То есть если где-то проблемы с финансированием или что-то такое, всегда можно рассчитывать на клуб. Тому дуже благодарна. Знаємо, що ти також тренуєш дітей. Як взагалі встигаєш це поєднувати зі своєю кар'єрою? Не дуже добре зараз. І останні, там, мабуть, років 5. Тому що постійно у нас роз'їзди, постійно збори. Можу місяць не бути вдома, але мені допомагають одноклубники, проводять інші тренера тренування. Тому, коли вже закінчу кар'єру, сподіваюся, що зможу повністю виділяти цьому час. Дякуємо. Ми бажаємо тобі успіхів, нових медалей. Будемо слідкувати, підтримувати та вболівати. Анастасія, дякуємо. Дякую большое. До побачення. А ми також хочемо повідомити, що днями записали ексклюзивне інтерв'ю з володарем золотого м'яча, кращого гравця Європи 86-го року Ігор Биланов. Він проводив екскурсію для дітей з багатодітних та малозабезпечених сімей в музеї футболу. Ми поспілкувалися з ним щодо взагалі ситуації в збірній Україні. Ця зміна тренерського штабу, ухід Андрія Шевченка та роботу нового тренера Олександра Петракова. Взагалі, давайте почуємо його думку з цього приводу. Ну, я дуже хорошо знаю і руководителя Федерації футболу. Я уверен на 100%, що вони предлагали, наверное, Андрію Шевченко продлить контракт. Да, і что-то я, то, що я услышал, конечно, что-то для мене пока непонятно. Я не можу розібратися, понять. Ну, знаю хорошие отношения с Андреем, совсем, но просто как-то так он ушел.
ну, мне кажется, что это немножко неправильно. Так не должно быть. Что там, не берусь судить, ну, там надо садиться за стол переговоров и думать, наверное, не только о себе, а думать еще и о людях, которые за тебя приходят и болеют, и переживают. Тим часом в Одесі триває чемпіонат України з боксу серед дорослих. Востаннє змагання такого рівня в нашому регіоні проходило ще в 2006 році. Зараз бої проводяться в спорткомплексі «Університет» на 8-й станції Фонтану. Переможці отримують місця в збірні України і зможуть представляти нашу країну на чемпіонатах Європи та світу. Присутні на турнірі головний тренер збірної Сергій Луївський. Наше місто представляють найсильніші спортсмени регіону, серед яких учасник Олімпійських ігор Цотнер Огава. Фінали чемпіонату України пройдуть вже в суботу, а ми хочемо також розказати про те, що постійно привозять медалі спортсмени, представники Одеської області з різних чемпіонатів Європи та світу у різних вікових категоріях. І ось нещодавно проходив чемпіонат Європи серед школярів, на якому також були медалі переможці. Чемпіоном став вихованець тренера Едуарда Луцкера Артем Міхальов. Зараз ми зв'язуємось з цими тріумфаторами. Нещодавно також хочемо повідомити, що на чемпіонаті світу серед дорослих став чемпіоном Юрій Захарів. За це він отримав навіть квартиру. Після цього ще було срібло на чемпіонаті Європи від Дмитра Молодана з міста Білгород-Дністровський. Отже, зараз з нами вже на прямому зв'язку Едуард Луцкер, тренер, та Артем Міхальов. Це срібний призер чемпіонату Європи серед школярів. Вітаю з цією перемогою, тому що ця медаль з цим золотом, перепрошую, з чемпіонством, це дійсно велике досягнення. Розкажіть про шлях взагалі, як вийшло, як готувалися, яка підтримка і як взагалі зараз розвивається бокс в Одеській області? Як розвивається тренінг? А можна ще раз конкретно питання, то я просто не понял. Для початку про будь ласка, для початку про успіх на чемпіонаті Європи, як вдалося перемогти, яким був шлях? Ну, я буду російською, можна розмовляти? Будь ласка. Дякую. Путь був тяжкий, тому що був ряд відборочних турнірів, то й треба було теж, кожному треба було відбору готуватися. Чемпіонат області, региональная Украина, это по областям, это выйти там, отбор пройти, и потом уже финальная стадия чемпионата Украины, и вот то, потом только отбиралась команда, формировалась команда на чемпионат Европы, поэтому этап подготовки был довольно-таки непростой. Вот. И уже сам чемпионат, можно сказать так. Які емоції залишилися саме у Артема від цього турніру, від поєдинків, від фіналу, від рівня суперників взагалі? Ну, Артем, якщо можна, щоб Артем Міхальов відповів також, як спортсмен, як ваш вихованець. Я відчуваю гордість, що перше місце завоював. І як прийшов фінальний бій взагалі, якщо можна згадати, з ким сперечався та що казав тренер в цей час? Бой був дуже легкий. Я закінчив технічним нокаутом. І все. Як допомогла підтримка тренера на цьому турнірі взагалі, і взагалі у кар'єрі? Як давно займаєшся боксом? І як довго йшов до цієї медалі? До цієї медалі я йшов 10 років. Я к этому готувався всю життя своєї. І тренер мене завжди підтримує. Дякуємо, Артеме. І ще питання до Едуарда Луцкера як тренера взагалі про розвиток боксу в Одеській області, про умови, які сьогодні створені, і про підтримку, яка сьогодні існує, про те, що ми бачимо, що з різних чемпіонатів Європи бачимо, привозять медалі спортсмени. Нещодавно ми слідкували за виступом ще ваших вихованців в інших вікових категоріях, також були близькі до медалей. Взагалі про цей розвиток, що скажете? Сейчас уровень бокса в Одесской области очень вырос. Это очень радует, потому что я как бы начал заниматься еще сам, спортсмен давно-давно,
И вот за все годы, что я вот знаком с боксом в Одессе, как бы, я считаю, что вот последние лет пять очень сильно изменилось отношение руководства федерации, и вообще уровень бокса очень сильно вырос в Одессе. Як вважаєте, що необхідно додати ще, щоб ще більше було медалей, щоб створювались нові умови і щоб була підтримка не лише в спортсменів, які виїжджають на турнірі, а ще й в тренерів, щоб вони могли бути завжди присутніми поруч і підтримувати у ринзі? Ну, для того, щоб говорити, що щось додати або щось убавити, надо знать все нюансы. Я как бы не спортивный функционер, чиновник, там, я не знаю всех тонкостей, что делается для того, чтобы, может быть, оно уже что-то происходит, а оно потом только дает свои плоды. Поэтому мне трудно что-то сейчас давать какие-то рекомендации. Наостанок, добре. Меня сейчас все очень устраивает, как тренера, очень все отлично. Добре, наостанок розкажіть, до чого зараз готуєтеся, які зараз плани, який найближчий турнір? Ну, зараз смотрим, зараз, якби, якщо не буде карантину, то в планах багато різних турнірів, неофіційних, які для опиту боксерів. Якщо буде в порядку з окружаючою обстановкою, з цими пандеміями, коронавірусом, вот, то тогда мы будем проводить отборочные, проверочные турниры, на которых будем набираться опыта уже в другой возрастной группе, чтобы дальше уже смотреть, на каком уровне мы находимся. Зрозуміло. Дуже дякуємо. З нами на прямому зв'язку тренер Едуард Луцкір, а також його вихованець Артем Міхальов, який став чемпіоном Європи серед школярів. Дякуємо, бажаємо нових успіхів, нових перемог. Ми будемо слідкувати за ходом чемпіонату України з боксу серед дорослих, за результатами саме одеських спортсменів, хто потрапить до збірної України. Про це будемо розказувати.